глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Можна стверджувати, що росіяни почали використовувати дрони камікадзе іранського виробництва «Шахід-136» проти великих українських міст. Також ще підтверджені факти використання цих дронів на лінії фронту, пише Сергій Згурець для видання «Еспресо». Отже, вже можна стверджувати, що росіяни почали використовувати дрони камікадзе іранського виробництва «Шахід-136» проти великих українських міст. Також ще підтверджені факти використання цих дронів на лінії фронту. З відео, де іранський дрон пролітає над територією України, можна зробити висновки, що запуск відбувався з тимчасово окупованого Криму. Дальність польоту цих дронів з мису Тарханкут становить понад 180 кілометрів. З огляду на те, що удар цими дронами був завданий вдень, можна зробити висновок, що головною ціллю для росіян було залякати цивільне населення. За попередньою інформацією, було запущено 3 дрони. 2 із них влучили в ціль, а один був збитий українськими силами протиповітряної оборони. Шахід-136 є баражуючим боєприпасом. Він призначений для ураження цілей на значній відстані. Іранці заявили про максимальну відстань польоту у 2500 кілометрів. Однак через велику вагу, ймовірно, що максимальна дальність польоту складає вдвічі менше. Сам безпілотник важить понад 200 кілограм. Вага бойової частини становить 125 кілограм. Запускається дрон спускової системи, яка має кілька секцій для запуску. Для наведення на ціль використовується система супутникової навігації. Для боротьби з іранськими безпілотниками використовувати ЗРК не зовсім раціонально, оскільки Шахід-136 проводить політ на низькій висоті. Тому найкраще використовувати проти нього зенітні гармати. До того ж, незначна швидкість цього безпілотника, а саме понад 120 км на годину, дозволяє використовувати по ньому стрілецьку зброю. Проте найбільш ефективною протидією цим безпілотникам є антидронові системи. Тому вважаю, що зараз відбувається накопичення інформації для того, щоб знайти найбільш ефективний спосіб знищення іранських дронів. Україна використовує середні зразки ударних безпілотників, зокрема турецький Байрактар TB2, польський Вармейт та американський Фенікс Гоуст. Зараз в США ведуться дискусії щодо передачі Україні більш потужних безпілотних комплексів Grey Eagle. Це ударні комплекси, які можуть використовувати ракети Hellfire. На сьогодні 14 конгресменів звернулись до міністра оборони США для того, щоб пришвидшити передачу Україні цих безпілотників. Проте в американців є побоювання, що такий комплекс може потрапити в руки росіян. Однак ми чудово знаємо, як за допомогою ракет HARM ми знищуємо ворожі системи ППО. Тому варіант з передачею таких безпілотників Україні стає все реалістичнішим. Темпи часткової мобілізації в Росії є такими, що повністю ігноруються всі обіцянки російської влади не брати до війська всіх підряд. Оскільки, судячи з інформації у російських соціальних мережах, мобілізують навіть людей без військового досвіду. Оголошена мобілізація в Росії може частково розв'язати проблему з особовим складом. Проте проблеми командування, логістики та управління нікуди не зникнуть. Також цілком ймовірно, що демобілізовані строковики будуть відразу мобілізовані для участі у війні проти України. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!